Ни тропы не хоженые, и твари не кожаные. Не надто сильно розслабляти за жодних умов. Швидко тебе на той світ відправлять, як не зона, так ті злостиві чуваки, які онде по ній шаряться. Дякую.
ЦОП! Come on over, bro! Плохо это. А вас зота руки звідки треба ростуть? Шкода тільки з довговцями сі тусує.
Wonder again? You don't. Люди, а? Ідіоти, що капець? І ніколи ж головне не прокинуть. Гей. Слухаю тебе. Погутарити, бо то б зараз гарно за життя з правильним хлопом. Не, ну який з нього сотник? Ну, як... Який сосник? Фуфло одне, але ж з шкіри. Не пролізти. Ну ти йшов.
має дістатися б до Прип'яті, скільки то усього про неї чув, а бачити до пуття й не бачив. Що тут почалося? Бракує дівок в лісі. Людей, звірина бігає, та аномалій купа. Значить, можна усе. Та унікальне ж місце. То славно було б зараз ніштяка якогось правильного заточити. Повторити, бо то б зараз гарно за життя і з правильним хлопом. Thank you.
Я хочу. Таке здоров'я корисне, а тут... Щось конкретно не премені. Ця погодка підозріла вона якась. І вчора також підозріла була. Та й завтра 100%. Повторити. От як воно завжди виходить, тільки людина малесенький шматок влади отримає, одразу біз його знає, яка цяця стає. Як воно завжди виходить, тільки людина малесенький шматок влади знає, яка цяця стає. Закопать были готовы, а теперь под одной крышей живем.
здається мені тут. Не те, що не пря, зовсім навіть навпаки, но швидше б назад. Це б хтось... На шиї первака доброго, щоб усіх вставило. О! Чтобы это принять. Столько всего про нее слышал, а видит. Вивчати і вивчати, відкриття робити собі, людям розповідати. Не курва мовчать. Ски розповідають, а хто правду каже або хоче сам по собі жити, одразу цоп за горлян. Не нравится. Ой. Господи, ой, страшно, что они набивают. А в Азота руки звідки треба ростуть? Шкода тільки з долговцями сіту. Нє, по-доброму ані з військом, ані з долгом не домовитись. Не хочуть вони по-доброму. Вони нас вбивають, і ми їх різати будемо, щоб дійшло.
Ні, ну хто б то знав, як мені ж зараз додому хочеться, як воно мені заздоїло, господи ти боже. А в Азота руки звідки треба? Ну, роз... You're a touch pale, buddy. How about a little... Не значить ідеї, партії. Тут нема розуму, значить недоумок або долгови. Зону під контроль. Обалдіть, з автоматами. Що до них не доходить, для кого старається? How'd they hole?